Сьогодні на частині вулиці 15 квітня, що на масиві Сонячний, транспорт рухався не чотирма смугами, а двома. Вулицю почергово перекривали для того, аби капітально відремонтувати. Попри великий потік машин, великих заторів не було. Площа 3200, загальна площа ремонтних робіт. На даний час влаштовується дорівнічний шар. Проведена підґрунтовка, дотримуються всі вимоги технологічної карти виконання робіт. Значить, ви бачите, як працюють наші вкладчики, як працює підрядна організація. Потужність виконання робіт в середньому біля 3000 метрів квадратних в день. Ремонтні роботи сьогодні проводили на вулиці Пирогова в районі філармонії, у центрі міста на вулиці Руській нарізали карти, також це робили на Збаразькому кільці з боку вулиці 15 квітня, продовжили сьогодні ремонтувати і вулицю Гоголя. Якщо все нормально буде, буде погода, завтра плануємо Збаразьке кільце завершити. Також завтра плануємо ремонт вулиці Протасевича, Ямковій і вузька частини Руської, яку сьогодні карти вже будуть підготовлені. Буде ускладнений трошки рух завтра по вузькій частині Руської в районі Бандери. Так що будемо старатися під рухом по смугах без перекриття. Маршрутки у місті курсуватимуть за звичним графіком вихідного дня, каже Олег Вітик. А от коли ремонтуватимуть вулицю Руську, то рух тролейбусів на деякий час призупинять. У відділі технагляду Тернопільської міськради просять водіїв без потреби не виїжджати. Зокрема, у центр міста та на проспект Степана Бандери, а при можливості об'їжджати ці ділянки дороги.